шпаківня своїми руками. Птахи є тими, хто знищує шкідливих комах, тому для них необхідно обов'язково змайструвати будиночок, шпаківню або годівницю. Будиночок для птахів своїми руками. Як правило, класичне житло для птахів виглядає у вигляді дерев'яного будиночка. Його можна виготовити власноруч. Всесвітній день птахів святкують в усіх країнах світу 1 квітня. В Україні теж є народні звичаї та традиції, пов'язані з цим святом. Ми допомагаємо птахам, виготовляємо для них шпаківні та годівнички, які розвішуємо в парках та садках на День птахів. Гарні за формою та оздоблення шпаківні та годівнички стають наче елементом оформлення природного середовища.